доброго ранку. Це програма «Порія». Триває ранковий ЕТ 4 каналу. Вітаю всіх, хто долучився до нашого етеру. Ми розпочинаємо з важливої інформації, але спочатку хочу представити мого колегу, з яким будемо працювати протягом 4 годин в цій студії. Це Дмитро Клемюк, наш колега-журналіст-кореспондент, який буде знаходити найважливіші новини на цю хвилину. Більш того, буде допомагати мені комунікувати з усіма експертами, які будуть сьогодні на зв'язку з приводу ключових тем. Доброго ранку. Доброго ранку. І розпочнемо з наступної інформації. Отже, у цій годині будемо говорити про ситуацію в Чорнобильській зоні, відчуження та про радіаційний фон у столиці. Подивимося брифінг міністра охорони здоров'я про становище з COVID-19 в Україні та поговоримо про корупцію у найвищих ешелонах влади під час карантину. І саме зараз до ключової події, за якою ми стежимо вже не першу добу, у Чорнобильській зоні відчуження палає вже 11-й день. За повідомленням ДСНС, станом на ранок вівторка, гасіння пожеж триває на території Корогоцького, Дитятківського, Паришевського та Денисевецького лісництва. Вдалося погасити стихію у Котовському лісництві. Також йдеться щодо приборкання вогню. Загалом залучили понад 400 людей та майже 100 одиниць техніки. Літаки та вертольоти ДСНС і далі скидають воду на місця загорання. Завчора вилили на осередки понад 500 тонн води. Тим часом поліція Київщини затримала чергового палія трави, через якого виник уже третій осередок вогню у зоні відчуження. Ним виявився 37-річний житель Іванківського району. І саме зараз про те, яка нині ситуація в Чорнобильській зоні відчуження, чи допоміг дощ вогнеборцям, який радіаційний фон довкола Чорнобильської пожежі, дізнаємось безпосередньо в речниці ДСНС України Вікторії Рубан. Вона з нами телефоном на зв'язку. Доброго вам ранку, пані Вікторія. Доброго ранку. Тож, будь ласка, розкажіть докладніше, що наразі відбувається зараз з гасінням пожежі, які складнощі виникають, які є вже досягнення цього приводу? Вчора всі осередки пожежі, які були поблизу міста Прип'ять, міста Чорнобиль, були ліквідовані. На даний момент проходить обліт території на предмет виявлення нових осередків та уточнення оперативної обстановки. Ну, те, що ви сказали, дощ дійсно допоміг, але допоміг в чому, що немає по розповсюдження вогню, скажімо, є волога трава більш-менш, але на даний момент не на всіх ділянках Чорнобильської зони зараз є, тому, скажімо, роботи рятувальників тривають. Ми зараз продовжимо із вами розмову. Ми долучаємо ще одного експерта. Отже, про можливі наслідки Чорнобильської пожежі та загрози саме в екологічному сенсі безпеки ми будемо говорити з Максимом Сорокою. Він з нами на зв'язку скайпом. Максиме, доброго вам ранку. Доброго ранку. Тож, з вашого боку, спостереження, наскільки безпечно зараз саме для здоров'я українців, які мешкають в прилеглій зоні, а про екологію згодом поговоримо. Зараз про безпеку саме здоров'я. Ну, щодо безпеки, хочу сказати, щоб люди не панікували, в першу чергу. І в другу чергу, наразі основний фактор небезпеки при таких пожежах не є вміст радіонуклідів, а є вміст забруднюючих речовин, що утворюються під час спалювання рослинності. Це в першу чергу так званий первинний аерозоль. То, що буде з вторинним аерозолем після, то вже інша справа. Але я раджу не панікувати. Усі дані, які є наразі щодо українських і міжнародних систем спостереження, свідчать про те, що є флуктуація фону, є збільшення відповідне фону, але воно знаходиться в межах, які встановлені санітарними стандартами. Хочу запитати пані Вікторія. На жаль, нема зараз на зв'язку пані Вікторію, але тим не менш, ви кажете, не панікувати. Чи достатньо інформації, яку можуть почерпнути всі журналісти і всі, хто дотичний до висвітлення цієї історії, враховуючи те, що багато волонтерів скаржаться на те, що їх не допускають до зони, не допускають журналістів, і та інформація, яка є на офіційних порталах, вона загалом звучить так, як колись у 86-му, я перепрошую, її так порівнюють. Так, все під контролем, але 11-й день поспіль не можемо погасити. Я вас розумію. Дивіться, це, як то кажуть, давайте за деревами побачимо ліс в цьому питанні. Тут питання щодо довіри і відкритості системи моніторингу. На жаль, в нашій державі є монополія на екологічний моніторинг у держави.
на відміну від інших, да, наприклад, країн Євросоюзу. Ось чому зараз активно розвиваються альтернативні системи, громадські системи моніторингу. Через епідемію, да, карантин, багато науковців та громадських діячів, да, хто мають обладнання, не можуть виїхати на місце події. Разом з тим хочу попередити, ну, всю спільноту, що просто ходити з дозиметром і вимірювати щось, то не є діло. Тому що ми маємо окремо відділяти радіаційний фон ґрунту і радіаційний фон у повітрі. І радіаційний фон у повітрі не вимірюється простими засобами вимірювальної техніки, такими як дозиметрами персональними. Це вимірювання має відбуватися відбір проби на відповідний фільтр і далі вже вимірюється його активність. Тому, ну, як зазвичай, в нас держава, на жаль, не спроможна ефективно комунікувати. І тут я би порадив в першу чергу, я, верніше, дивуюсь, чому в цьому випадку не було в перший же день відповідна заява від держави, що виїхали відповідні інститути. У нас два інститути наукових, якими цим займаються. Вони слідкують за моніторингом, просимо вас не панікувати і на всяк випадок залишатися вдома. В будь-якому разі у нас зараз карантин. Ось. Якщо б це було зроблено на самому початку, я думаю, було б менше паніки. От. Але то, що не допускають людей до осередку, з одного боку, це і правильно, тому що це додатковий фактор небезпеки. З іншого боку, хочу вам сказати, що тут потрібно зрозуміти, де саме знаходяться радіонукліди. От дивіться, зараз ми бачимо картинку, ви бачите первинний аерозоль, що утворюється під час спалювання, да, цей дим. Це спалюється вище рослини, да, рослинна біомаса. Радіонуклідів в рослинній біомасі дуже мало, тому що вони всі в ґрунті зараз, в підстілці, в дерновому шарі тощо. І дивіться, доки ця біомаса була, вона захищала цей ґрунт від розповсюдження вітром радіонуклідів. Тому що буде далі після того, як загасять це згарище і рослинність не буде захищати від ерозії вітрової ці радіонукліди, це вже є вторинний аерозоль, і саме в ньому потрібно шукати ті самі радіонукліди, про які зараз всі кажуть. Тому, шановні, заспокоїмося. Те, що ми зараз бачимо, воно більш шкідливе за рахунок вмісту хімічних речовин, да, в цьому первинному аерозолі, і воно отруює людей в першу чергу. А радіаційне, особисто моя думка, що радіаційний фон потрібно вимірювати буде вже через якийсь період, коли вітер почне розносити усю цю масу ґрунту і оцього всього згарища атмосферним повітрям. Тому що, нагадую, у рослин, у вищих рослин є захисні механізми, які препятствують накопиченню радіонуклідів. Тому коли горить трава ця, коли горять дерева, там радіонуклідів, ну, початково не може бути велика кількість, тому так. Що... Так. Пане Максиме, ми зараз продовжуємо, просто поновили зв'язок з Вікторією Рубан. Зараз ми хотіли б запитати ще технічних питань. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, наскільки безпекова зараз ситуація щодо закритих об'єктів зони, таких як Чорнобиль-2 і радіолокаційна станція Дуга? І є, наскільки можна дійсно сподіватися, що нема жодних загроз щодо радіоактивних відходів на Чорнобильській електростанції, якщо пожежа дійде туди? Ну, дійсно, вчора були осередки загорань поблизу міста Припять, поблизу міста Чорнобиль. Але що стосується, по-перше, дуже велика відстань до сховища відпрацьованого ядерного палива до осередків. Ну і практично всі осередки, які були поблизу Прип'яті, вчора було ліквідовано. Скажіть, будь ласка, а що заважає, окрім, ну, я розумію, що гроші вже виділили, 45 мільйонів гривень на гасіння пожежі, людей більше, я так розумію, що надали можливість ресурсів. Що заважає погасити пожежу більш швидше? Ну, заважає те, що кожен день, виявляється, не заважає, а осередки гасяться, але кожен день виявляються нові осередки, іноді на відстані один від одного декілька десятків кілометрів. Так це самоспалах, чи це можливо? Це буде розслідувати поліція і вже висновки дасть поліція. Але
на даний момент об'єктивна ситуація така, що я скажу, в різних місцях під час обльоту виявляються ці осередки. Тому як тільки гасяться одні осередки, розпочинається чи паралельно розпочинається гасіння інших. Дуже багато осередків. Пані Вікторія, це питання, яке Максима поставила, наскільки зараз є дійсно необхідність не допускати на місця для висвітлення ситуації журналістів? Чи є такі перепони? Ну, що значить не допускати журналістів? Волонтери пишуть, що ні волонтерів, ні журналістів не допускають. Тобто отримати інформацію з місця події вони не можуть. По-перше, зона це є режимний об'єкт. Доступ туди сторонніх громадян, він був закритий ще, ну, скажімо, весь час. Туди не, якщо є там проводиться гасіння пожежі в різних місцях, але працює техніка, працюють люди. Пропускна система там була і до цього. Якихось особливих заборон, яких, скажімо, не було раніше, не введено і на цей час. Тому я не розумію суть питання. Зрозуміло. Дякую вам за коментар. Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області щодо пожежі в Чорнобильській зоні. Пане Максиме, ще питання. От зараз дощовий ранок в місті Києві, і багато хто з киян питає, а що буде з тою хмарою, яка піднялася, тепер опускається? Ви ж про ґрунт казали. Це ж дощ, який піде у ґрунт? Так, я зрозумів ваше питання. Наразі в цій хмарі, в первинному аерозолі, в первинній хмарі, всі дані спостережень кажуть, що там радіонуклідів майже нема, не перевищує фонового значення. Тобто наразі те, що відбувається, прийшов дощ у Києві, це тільки добре, тому що воно трохи промило атмосферу. А що буде далі по зоні відчуження, там де було згарище, то це вже інше питання, і цей моніторинг потрібно буде проводити літом і впродовж цього року, доки там нова рослинність не виросте. Це, як то кажуть, ключова проблема таких подій. От зараз, коли воно видно, коли воно горить, всі цим займаються, всі цим переймаються, моніторять, але ми маємо розуміти, що саме радіонуклідна загроза буде вже потім, коли все висохне, подує вітер, і з цього згарища почнеться підійматися попіл та ґрунтові маси. А з цим якось можна боротися, щоб якось там полити ґрунт, його перекопати, засіяти? Яким чином можна з цим боротися, щоб не розповсюджувалося? Шановні, ми зараз з вами обговорюємо, а вже ж є технології, як з цим можна боротися, але ми обговорюємо десятки, сотні гектар, розумієте? Тому як його можна полити? Будемо надіятися на дощове літо, як то кажуть, да, на Бога будемо надіятися. І далі в цьому випадку потрібно берегти ту рослинність, яка вже сформувалася. Особисто моя думка, що саме займання маловірогідне, тому що не ті кліматичні зараз умови, щоб воно саме займалося. Ну, воно дуже суперечливо. Тому тут питання до людей, які це підпалюють, і про що вони, ці піромани, в цей момент думають. І також потрібно саме найкращий спосіб захистити від поширення вітром радіонуклідів Чорнобильської зони – це те, щоб вся земля була покрита рослинністю, якомога більше. Бо ця рослинність, вона стримує саме вітрову ерозію. Тому всі ці заходи, да, засіювати травою, але я, наприклад, як фахівець, навіть не уявляю, як це зробити. Пане Максиме, вчора ми спілкувалися з Ігорем Фірсовим, він представник екологічної комісії, тобто він стежить за всіма цими подіями, і він сказав, що збитків буде на мільйон, ще складно підрахувати. А в чому саме екологічні збитки можуть бути, в яких саме пунктах? І на якій території? Ну, територія, в першу чергу, в нас дуже специфічне законодавство щодо обчислення цих збитків. Їх потрібно буде розділити на дві категорії. Перше, через втрати біоресурсів. Так чи інакше ми втратили ріллю, так чи інакше ми втратили рослинність, да, вищі рослини, тварини там теж жили. Нагадую, що зона відчуження – це насправді є заповідником. Там дуже велика кількість тварин, тому що нема людей. І кожна тварина в нашій країні оцінюється певним чином. Я вважаю, що це будуть не мільйони, а це будуть сотні мільйонів, насправді. А інший момент – це збитки, заподіяні внаслідок аварійного такого викиду забруднюючих речовин. Але їх оцінити дуже важко. Основна територія, яка зазнає збитків – це територія, де відбулася пожежа. За рахунок того, що вона не є населеною,
Тому ці збитки, як то кажуть, вони обчислюються відносно. Але ми маємо розуміти, що саме через втрату біоресурсів на цій території в нас з'являється новий ризик для інших територій. Але для цього збитки не обчислюються. Скажіть, пане Максиме, вчора Антон Геращенко написав, що через те, що більшість радіонуклідів в землі, через це не перекопують. Чи, можливо, потрібно було перекопати, щоб не один раз, щоб пізніше? Ні, ні в якому разі на таких землях заборонено вести такі, такі роботи, такі види роботи. Та, зрозуміло. Пане Максиме, ми вам дуже дякуємо. Ми маємо перерватися, адже починається брифінг Степанова, пана міністра охорони здоров'я. Тож давайте послухаємо про стан на сьогодні з COVID. На COVID-19. З них 64 медичних працівника. Госпіталізовано 69 осіб, з них троє дітей. На апараті штучної вентиляції легенів 4 особи, з них немає дітей і немає медичних працівників. Одужало 22 особи, в тому числі 3 медичних працівника. Померло 5 осіб, дітей або медичних працівників серед померлих немає. Всього з початку епідемії на території України виявлено 11 974 особи,